Інформаційна характеристика тижня у викладі наших репортерів. Я Віталій Кубліков. Вітаю вас. Отож, основні тези випуску далі. Прийшли з миром, а проривались з кулаками. У мерії активісти влаштували сутичку. Голови громадських організацій вимагали пояснень від міського голови щодо карти, на якій зображені Донецька та Луганська народні республіки. Силовиків похвалив, опозицію облаяв. На полігоні в Яворові Порошенко робив заяви, а посол США – подарунки. 40 санітарних автомобілів, переданих американською стороною, поїдуть на передову рятувати українських військових. Пікетували і барабанили у бочки. Львівський бізнес підтримав всеукраїнську акцію. Підприємці проти блокування податкових накладних. Кажуть, найбільше через це страждає малий і середній бізнес. Мирна акція з кулаками. У понеділок під двері міського голови з протестом приходили керівники громадських організацій. За їхніми словами, акція була мирною. Причиною цього протесту стала карта України, яку використовували під час Львівського безпекового форуму. На ній були позначені самопроголошені республіки ДНР та ЛНР. Пояснені з цього приводу й прийшли вимагати від мера представники кількох львівських організацій. Від самого ранку під дверима приймальні міського голови гучно. Голови громадських організацій прийшли за поясненнями. Нас турбує оця карта, оце питання. Чому на карті було визнано і написано, відповідно, якщо і написано, значить визнано, бо з Львівської міської ради, яка являла замовником, ніхто не відреагував. Народна Донецька Республіка і Народна Луганська Республіка. Показують повідомлення про проведення мирного заходу. Однак таким його не назвеш. На цих кадрах із камер спостереження добре видно, як учасники акції дають волю кулакам. Дехто опинився навіть на підлозі. У сутичку, яку влаштували активісти, потрапили не лише охоронці, а й працівники мерії. Поведінкою, якою як ви себе ведете, ви загрожуєте життю і здоров'ю працівників, особливо жінок. Жінок, не перебивайте мене, будь ласка, зараз. Не перебивайте мене, будь ласка. Поведінка, якою ви себе проявляли біля міської ради внизу, вона не передбачала поведінки нормальних людей, які йдуть з миром сюди. Тут люди забезпечують роботу міста. Однак активісти заперечують, що намагалися з силою потрапити до приймальні. Ви виламували двері до приймальні мера? Абсолютно жодним чином. На вході до приймальні мера стояла муніципальна дружина. Громадським організаціям запропонували перейти до малої сесійної зали. Туди прийшов і мер. Розповів, карта, через яку виник конфлікт, була ще раніше розміщена на сайті Європейського центру міжнародних відносин. Вона була як ілюстрація до російської окупації територій по Європі. Там були показані окуповані території в Молдавії, в Грузії, в тому числі в Україні. Було показано, що в окупації знаходиться Крим, в окупації знаходиться частина Донецької і Луганської областей. Та активісти і надалі вимагали пояснень щодо так званих ЛНР та ДНР. Ми єдині і тверді. Є наша Україна. І наша українська земля, ні сантиметра української землі нікому не віддамо. А терористів лупили і будемо лупити до останньої каплі крові. Приймається? Така відповідь нарешті задовільнила голів ГО. Після цього вони одразу ж розійшлися. Марта Когут, Юрій Олійник, Західнет, підсумки. Похвалив силовиків та облаяв опозицію. Заяви з приводу намагання затримати Михаїла Саакашвілі президент України зробив під час свого візиту на Львівщину. Петро Порошенко, зокрема, назвав дії працівників СБУ та прокуратури професійними. Також до Дня Збройних Сил України гарант разом із послом США передав у бойові бригади 40 нових санітарних автомобілів. На Яворівський полігон Верховний Головнокомандувач прилетів, аби привітати бійців із Днем Збройних Сил України. Та всі очікували реакції Порошенка на невдалу спробу затримати лідера руху нових сил. Звичайно, я дякую Службі безпеки України, Генеральній прокуратурі за професійну роботу із захисту національних інтересів та державності. Але що радує, так це те, що український народ ще до наших силовиків профінансовану з Москви гоп-компанію розкусив ще раніше. І тому проігнорував.
то й табір під Верховною Радою. Далі гарант роздав понад 20 державних нагород та підвищень у званнях. Більшість із нагороджених прибула спеціально із зони бойових дій. Присутня на церемонії надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів в Україні Марія Йованович привітала воїнів українською мовою. Ми пишаємось нашою спільною роботою і з нетерпінням чекаємо того дня, коли територіальна цілісність та суверенітет України будуть відновлені, а Україна буде частиною Європи. Окрім цього, президент разом із американським послом передав Україні 40 новеньких санітарних хамерів зі США, які одразу ж поїдуть на схід. Вартість одного автомобіля майже 7 мільйонів гривень. Її характерність по проходимості, по обслуговуванню. Качество двигателя, качество коробки, качество медицинского оборудования порядком выше, чем наравне со стационарным нашим реанимобилем. То же самое, на 4 бойца можно полностью оказать квалифицированную помощь медицинскую. З нагоди свята на бійців першої і другої лінії оборони очікує грошова премія. Гарант також пообіцяв збільшити військовий бюджет на наступний рік до 86 мільярдів гривень. Юрій Герун, Володимир Квятковський, Західнет, підсумки. Скасувати блокування податкових накладних. Із такою вимогою під стіни Львівської облдержадміністрації у середу прийшли кілька десятків підприємців. Це були власники малого та середнього бізнесу, які найбільше потерпають через новаторства податкової системи. За 5 місяців так званої боротьби із фіктивним поверненням ПДВ збитків зазнали майже 200 підприємств Львівщини. Ось так, зі шинами та бочками під будівлю облдержадміністрації у середу прийшло майже 30 власників підприємств. Їхній малий та середній бізнес вже втратив майже 90 мільйонів гривень. А все через те, що з 1 липня цього року електронна система ДПА постійно блокувала податкові накладні і підприємцям не відшкодовують податку на додану вартість. Блокуються навіть дрібні накладні, там в яких є кілька гривень ПДВ. Буквально 2-3 гривні. Остання опублікована киянами така смішна ситуація. Так, це коли на 1016 гривень порядка 16 накладних, кожні з яких там приблизно по 3 гривні ПДВ. Так? Тобто підряд система заблокувала. Аудитори твердять, через недосконалість автоматичної системи найчастіше потерпають будівельні компанії, фермерські господарства та дрібні підприємства, а ще імпортери. Так сталося і з підприємством Ігоря Маркуца, яке постачає промисловим об'єктам і перевізникам цілої країни мастило з Індії та Канади. Зараз 4 десятки бочок із закордонною сировиною простоюють, адже близько 30 накладних напередодні заблокувала податкова система, і деякі клієнти припинили співпрацю із постачальниками. Ми не давали податкові жодних приводів для цього. Особливо це стосується, наприклад, прямого імпорту. Коли ми завозимо мастила в Україну, платимо ПДВ при розмитненні, продаємо напряму нашим клієнтам. Податкових накладних на понад 80 тисяч гривень електронна система заблокувала також і будівельно-монтажні компанії «Неодім Захід». Відтак монтувати інженерні мережі чи встановлювати системи опалювання у будинках фірма не може одразу сімом своїм клієнтам. Таким чином ми вимиваємо кошти з обігової діяльності підприємства. Ми не можемо скористатись податковим кредитом, щоб повернути назад собі ПДВ, відшкодувати його. І ми змушені, знову ж таки, залучати наші кошти, які йдуть не на фінансування нашої діяльності, а для того, щоб покласти ці кошти на електронний податковий рахунок. Тим часом наступні 2 місяці податкова система не буде блокувати накладних. Так у четвер вирішили народні депутати, коли ухвалювали правки до податкового кодексу. Проте, як стверджує нардеп Сергій Кіраль, за наміром удосконалити технічні помилки може критися чергова схема. До чого це може призвести? Це призведе до того, що якраз ми відкрили зараз оцю можливість для зловживань. Таким чином можуть відшкодовувати сотні мільйонів, мільярди гривень податки, виводитися з державного бюджету або не дораховуватись, що завдасть значних збитків. Систему, яка періодично блокує українським підприємствам податкові накладні, запустили у липні цього року. За цей час у компанії фірм безпідставно вилучили майже 13 мільйонів гривень. Тим часом львівські мітингувальники свої вимоги передали обласним чиновникам. Ті ж пообіцяли, що звернення підприємців скерують до столиці. Юлія Давда, Роман Миленький, Віталій Дорош. Підсумки тижня.
Війна за доступ до озера. У селі Суховоля Городоцького району розгорілася суперечка навколо приватної ділянки депутата сільради. Місцеві мешканці розповідають, він прихопив частину санітарної зони біля комунальної водойми. І жителям довколишніх сіл ніде буде відпочивати. Ще навесні мешканці села Суховоля облаштували навколо озера зону відпочинку. Почистили територію, встановили громадський туалет та висадили дерева. Але минулого тижня депутат сільської ради Семен Семенович Дзюдь усе зруйнував і вирвав з корінням дерева. Коли ж мешканці прибігли відстояти власний громадський простір, почули погрози. Хлопці, ви будете мати проблеми, хлопці, не шукайте свої проблеми. Біля озера є ділянка, яка належить депутатові. За його документами до цієї землі потрапило 25 метрів санітарної зони, яка за законом має бути загальнодоступною. Заліз в територію озера, фактично, все рівно, якщо навіть по старих документах, в нього є залізо, 8 метрів тут. Нема ні дороги, ні дерев, ні нічого. Він це все понищував. Спілка рибалок і мисливців, яка й займалася облаштуванням зони навколо озера, одразу ж звернулася до сільської ради. Ми ж по заяві нашої спілки рибаків, ми написали нам заяву, звернення до сільської ради, ми виїхали земельну комісію, зробили заміри, де є захід на тої ділянки того завору, він 2 метри заворав так би на санітарну зону, якщо взяти санітарну зону 25 метрів. Але зараз не йде питання по 25 метрів, йде питання про 50 метрів санітарну зону. Не може бути таке озеро мати санітарну зону 50 метрів. За дослідженнями, які є у сільській раді, санітарна зона навколо озера повинна мати 50 метрів. Зараз половина цієї площі у приватній власності депутата. Водночас він вже рік, як вимагає змінити цільове призначення ділянки з сільського господарства на приватне будівництво. Але громада села, яка часто відпочиває тут цілими родинами, проти. Громада хоче відвоювати і добити справедливості на рахунок цієї землі, тому що це є власність громади села Суховолі. Тут люди споконвік відпочивали і хочеться, щоб вони і далі відпочивали, щоб ми прибирали цю прибережну зону. Семен Дзюць показує усі документи на свою ділянку і каже, розпоряджатиметься нею як захоче, бо це його приватна власність. Вони мені поставили тут громадський туалет. Звичайно, я приїхав машину, прицепив шнурком, хотів їм затягнути той туалет туди до будки. Він чи розсипав. Потім я кажу, хлопці, на якій підставі і яке ви мали право посадити мені дерева? Я маю робити на ній все по призначенню. Я переворав. Я маю право її забудувати, тому що вона її під будівництво виділена. Поміж тим, у вівторок на сесії сільради місцеві депутати таки розглянули прохання свого колеги про зміну цільового призначення ділянки, але проголосували проти. Тож забудови поблизу озера поки що не буде, бо в суді ще мусять відвоювати тих 25 метрів, які село вважає санітарною зоною. Софія Трощук, Віталій Дорош, Західнет, підсумки. І це була тільки перша частина випуску. Далі дивіться. Дівчину б'ють, а перехожі мовчать. На експеримент поліції реагують лише одиниці. Патрульна поліція Львова вирішила зробити експеримент. Як реагують львів'яни на насилля на вулиці? Не лишайте, бо заберуть. У місті визначили перелік вулиць, де паркування заборонили категорично. Евакуатори повертаються. Розпаркувати ухвалою міськради планують близько 20 ділянок по всьому місту. Хмарочос для Сихова. У мікрорайоні зведуть 20-поверхову вежу. Тільки на середу виконком затвердив містобудівні умови та обмеження, як забудовник приступив до робіт. Поліцейські влаштували експериментальне насилля посеред міста. Дівчина та хлопець імітували сварку на площі Ринок, а правоохоронці стежили за реакцією львів'ян. Скільки ж у місті небайдужих перехожих фіксували також і наші телекамери. Акторами в експерименті стали друзі у житті Данило та Христина. За легендою, хлопець має демонстративно жорстко поводитись із дівчиною, в разі чого поліцейські поруч напоготові. Ну, якщо чесно, трохи важко, тому що роль нападника буде грати мій друг, з яким я дуже добре спілкуюся, і тут в нього чути якусь агресію в свою сторону буде трохи важко. І ось початок. Все наче реальні зйомки із камер спостереження. Хлопець демонструє негативні емоції та шарпає дівчину. Христина ж імітує жертву насилля. Реакція перехожих зазвичай нульова. Першим, хто втрутився, став турист із Херсону. Ну,
Саша, отпусти, що ти так зробиш? Іди, іди кудись. Так іди, ну, іди. Це не твоя дівчина, так, це не твоя дівчина. Яка різниця? Як тут яка різниця? Так до цих дівчин треба так відноситися. Та тих, кому все рівно, більшість. Свою байдужість пояснюють так. Я не бачила нікого. Я не бачив нічого. Не хочете допомогти тим людям? Ні, я не бачу. Втрутився в сімейну сварку і працівник муніципальної варти Роман. Каже, так мав би вчинити кожен. Та то в порядку речей, мені здається. Кожен чоловік повинен відстоювати. Коли ображають жінок, дівчат, відбувається якесь насильство. Чоловік повинен просто це зробити. Після кожного із випадків правоохоронці пояснюють людям, як треба реагувати у таких випадках. А чому ви проходите? У нас такий експеримент. Чому ви проходите мимо? Тут зараз відбувається насильство, ви навіть не звернули увагу. За словами поліцейських, сімейне насильство – це те, з чим вони мають справу щодня. Та відповідальність за прояв агресії зазвичай обмежується попередженням або ж невеликим штрафом. Відтак, експеримент має наочно продемонструвати актуальність проблеми. У нас є статистика викликів, це є 6919 викликів за 10 місяців. 2017 року. А от жертва акторського насилля Христина запевняє, реакція львів'ян досить адекватна, а її колега-кривдник із грою палиці не перегнув. Бо хотілося, щоб кожен на таке звертав увагу, але те, що десь половина людей звернула на це увагу, це вже дуже добре. Експеримент цікавий, але, власне, ця роль не дуже подобається, тому що це мусить якось воно само бути, тому що тяжко, складно цю агресію собі якось виростити, насправді. Загалом, впродовж більш як годинного експериментального насилля у самому центрі Львова було лише 5 небайдужих, які втрутились. Юрій Герун, Юрій Олійник, втрутились. Евакуатори повертаються. У Львові затвердили перелік вулиць, звідки будуть масово забирати припарковані автівки. Таку ухвалу прийняли депутати міськради. У ній визначили 22 вулиці, здебільшого в центральній частині Львова, звідки увесь припаркований транспорт будуть забирати на арешт-майданчик. Де свої машини краще не ставити, дивіться далі у нашому сюжеті. Вулиця Дудаєва. Автівки ледь протискаються поміж припаркованим по два боки дороги транспортом. Керманич 43-ї маршрутки змушений геть їхати зигзагом, аби не притертись. Саме через таке хаотичне паркування, яке різко зменшує пропускну здатність вулиці, на Дудаєва майже всюди розвішали заборонні знаки. Та на них давно ніхто не реагує. Водії кажуть, у цьому квадраті, у центрі міста, знайти вільне паркомісце непросто. Я вже третій круг роблю. Третій круг, щоб десь припаркувати. То навіть там платному нема? Ну та нема. На паркулів нарікають і водії снігоприбиральної техніки. Почистити вулиці годі навіть уночі. Повж має 3 метри, навіть чуть більше. І я, буває, десь заїду, а там машини дуже вузько, і я починаю здавати взад, бо я не проїжджаю, а людини нема. Кинула машину і все, і пішла. Тож депутати вирішили внести вулицю Дудаєва і ще 21 проблемну локацію по місту до так званого чорного списку, звідки машини будуть примусово евакуйовувати. У Львівавтодорі кажуть, ця ухвала, зокрема, розв'яже руки патрульним, яким не треба буде вже чекати водія-порушника. Це дозволить поліції, маючи такий перелік, спокійно евакуювати, оскільки вже саме паркування в цих місцях буде визначено як доконаний факт того, що людина порушила, і ця одна припаркована чи дві припарковані машини впливають на безпеку життєдіяльності міста. У місті є 4 евакуатори, усі вони на ходу, запевняють у муніципальній варті. Зараз шукають ще одного водія, який має навики керування краном. Один евакуатор в середньому протягом доби, бо у нас служба цілодобова, може вивозити в середньому 10 машин. Ми до того готувались, ми, в принципі, в більшій мірі ми готові до цього, щоб евакуювати автомобілі. Розцінки для водіїв за послуги евакуатора поки що незмінні. Це 720 гривень за саму евакуацію, плюс порушникам доведеться сплатити ще й за послуги арешт-майданчика на Конюшинній. Ухвалу міськради ще має підписати мер міста. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Софія Трощук, Роман Миленький. Західне підсумки. На Сихові збудують хмарочос. Виконком погодив спорудження нового комплексу багатоповерхових будинків. Найвищий з них матиме висоту до 90 метрів. Міська рада зобов'язала забудовника відвести щонайменше 40% площі для громадської забудови. Однак місцеві активісти вимагають більшого.
Мовляв, інфраструктура району і так перевантажена, тож потрібно будувати менше житла, а більше громадських об'єктів. Менше житла, більше громадської забудови. Такого вимагають мешканці Сихова. Недовзі на проспекті Червоної Калини має з'явитися новий комплекс багатоповерхових будинків. Зараз територію очищають і невдовзі загородять. Тут планують звести 8 будівель. Одна із них матиме 25 поверхів. 60% площі має бути під житло, решта під офіси. Представники громадської організації «Кращі Сихів» наголошують. Відведена ділянка передбачає насамперед громадську забудову, а не житло. Ми висловили свою відповідну позицію, ми хочемо говорити, ми хочемо, щоб було більше громадської забудови, 60, бажано 70% і тільки 30% житлової, так як вимагається зонінг Г2. Мешканці наголошують, Сихів потерпає через затори, громадський транспорт переповнений, а у дитячих садочках немає місць. Тому нове житло тільки збільшить навантаження. За стратегією Сихова, яку розробив інститут міста, району бракує саме громадських місць. Сихів мав би стати зручним для всіх. Для проживання, для відпочинку і для роботи. Тобто на сьогоднішній день Сихів – це такий типовий спальний район, та, де фактично люди проживають, але щоб десь відпочити чи працювати, мусять кудись виїжджати в інші місця. У мерії розповідають, такий хмарочос гармонійно виглядатиме в районі. Ми нав'язали, поставили умову зробити не менше 40% громадської функції, щоб була і торгівля, щоб були і всі сервіси, щоб це був дійсно субцентр, де всі сихівчани могли і харчуватися, і купувати товари, обслуговуватися. Для громадської функції відвели не менше 70 тисяч квадратних метрів. Це приблизно така ж площа, як у торговому комплексі «Форум». Забудовує територію компанія «Авалон». Проте розповідати про свій проект забудовник відмовився. Ірина Панчишин, Віталій Дорош, «Західнет. Підсумки». Бійці стануть театралами. Після повернення з війни добровольці взялись до незвичної справи. Майструють величезну ляльку-маріонетку. Ідею побратима реалізовують у вільні хвилини після роботи. У фіналі у бійців має вийти справжня вулична театральна постановка. Ну, йдемте, я вам покажу кузню, майстерню нашу. От. В майстерні, яку хлопці орендують у знайомих, після робочого дня починається жвавий рух. Хтось шліфує, хтось витесує, а дехто звіряє з кресленнями. Оце, бачите, повністю натуральні розміри, повний розмір тої маріонетки, яка має бути створена. Тобто це наші шаблони, скажімо так. Оце буде театр вуличної маріонетки, зроблений руками учасників АТО, ветеранів. Неймовірну ідею бійця Назара Витрикуша створити величезну дерев'яну ляльку-маріонетку підхопили його побратими з фронту. Жоден із добровольців не має театральної освіти і ніколи не мав справи із деревом. Так історики, юристи та бізнесмени перетворились на теслярів. Разом були в батальйоні, разом воювали, я йому довіряю. В нього був проект, в нього був проект. Він не горів, чесно кажучи, я не розумів взагалі, що то робиться, і як воно буде відбуватися, і що з того буде. Я прийшов перші рази і думаю, що, куди, і як з якоїсь сторони переступити. Ну зараз я трохи йшов в курс справи, довірився йому і допомагаю. Загалом над задумом працює майже з десяток бійців. Гігантська лялька буде понад 4 метри завишки і вагою поза 600 кілограмів. На конструкції телескопічний автонавантажувач мав би тримати за плечі. Зверху мала би бути конструкція для того, щоб рухалися ноги-руки, поверталася голова. Складна конструкція поки що проглядається лише в деталях. Та її прототипи за кордоном веселять публіку на багатьох вуличних фестивалях. Аби керувати таким складним рухомим атракціоном, знадобиться з десяток сильних рук і синхронна робота усієї команди. Як боєць правого сектору презентую вам праву ногу. Хочеться зробити щось просте, добре, веселе. Хлопці, які відвоювали, мають право навіть на прості, веселі і добрі речі. Щоб ми могли дивитися, в нас є імітація коліна. Ми робимо маленькі накладки і потім накладаємо її зверху на ту ногу, щоб воно було ширше і плюс для того, щоб воно було міцніше. А ожити маріонетка за планом творчої бійцівської команди має уже всередині січня до свята Василя. Після виступів у Львові бійці планують вести ляльку за стролями за кордон. Юрій Герун, Володимир Квятковський, «Західне. Підсумки».
Люкс-патруль на вулицях Львова. Кожного буднього ранку Люкс-ФМ пригощає водіїв запашною кавою. Щоб почастуватися гарячим напоєм, достатньо просто уважно слухати ранковий ефір. Це саме той випадок, коли ранок справді починається з кави. 8.54 у Львові, і сьогодні ми, Coffee to Luxe, кавовий патруль, готові знову дивувати вас доброю, теплою, гарячою кавою. Не теплою навіть, а гарячою кавою. По-іншому зігрівати вас, поки ви в тянушці, поки ви в корку. А що ж робити? Ну, звичайно, що слухати Luxe FM, а по-друге, це зігріватися нашою кавою. З самого ранку кавовий патруль Luxe FM подорожує вулицями міста. Із собою в них величезний термос, пластикові горнятка та кумедні шапочки. Розповідають, під час такого патрулювання їм геть не холодно, бо зігрівають посмішки водіїв. Ми дуже любимо нас водіїв і стараємося їх якось заохотити, щоб ранок був прекрасний. Ми їм даємо каву, вони собі її вип'ють і згадують, нас слухають. Цього ранку кавовий патруль спинився на проспекті Шевченка. Спочатку водії боязко реагують на пропозицію та все ж спокушаються на запашну гарячу каву. Ой, сонечко, дякуємо. А за що нам гріхи такі? Дуже вам дякую, дякую. Радіо Люкс прощає вас кавою. Дякую. Гарного дня. Дякуємо. Слухайте 104.7. Дякую. Дякую. Гарного дня. Дякую. Дякую. Водії їздять, кава їм потрібно весь час. Аби уважні були. Радіо Люкс прощає вас кавою. Слухайте Радіо Люкс. Так. Щоранку кавовий патруль Люкс FM вибирає іншу локацію у місті. Зазвичай шукають місце, де є затори, аби водіям було не так холодно стояти. Щоб випити вранці кави, якою чистує Люкс FM, вмикайте ранковий ефір. Ось таким побачили цей тиждень наші журналісти. Більше ексклюзивних матеріалів шукайте на порталі Західне та мобільному додатку «Щастин».